Привіт! Сьогодні пограємося з діалогом наказовий спосіб і відповідь в минулому часі. Ну, типу, зроби мені щось, а ви кажете, а я вже зробив. Для того, щоб до цього перейти, спочатку переглянемо дієслова, з якими ми будемо гратися. Холен, забирати. Хольо на вулиці забираємося. Хольо, холодно, я маю на увазі, забираємо. Тобто ми так в асоціації зараз запам'ятаємо дієслова. Хто не знає їх. Махен робити, махати руками, робити, від що щось робити. Кохен коховарити, варити, кип'ятити може в значенні бути теж. Кауфен купувати. Каву українці не купують. Тобто купують, вони її не вирощують. Кауфен купувати. Люфтен провітрювати. Ліфти треба провітрювати. У нас до цих пір є слово люфа. Це від німецького звідси люфтен, тобто це якесь таке містечко, така труба, через яку провітрювання відбувається люфтен провітрювати. Ну, беремо до люфтів. Перший стопчик повторимо: холен забирати. Махен робити. Кохен варити, кип'ятити. Кауфен купувати, люфтен провітрювати. Другий стопчик гукен ви не почуєте гукен. Г, на початку оглушується, ви почуєте в розмовній мові кукен. Кукмальгія, Cook глянь на сюди. Кукен, дивіться, якщо ви згадаєте оцю от кукушку з годинника, яка так виглядає. Раз виглянула. Глянула всідома і сховалася назад. Глянула, що всі вдома, і сховалася назад. Тому це буде кукен, як глянути, пов'яжіть з тою кукушкою годинником таким. Леген ложити. Лего ложимо на стін і складаємо е, пазли. леген ложити. Штелян ставити. Ну, взагалі, е, хто зовсім поч... на початку починає вчити, це штелен якесь таке, ви знаєте, врядувате слово. Ми вже брали, хто знає, такий сорт пива Стелла Артуа, вже ставили те пиво на стіл. Штелен Стеллу стелу Артуа. Е, хто не знає, такого пива, то брали, теля ставили в куток. Таке Дитятко, як телятку, штелен в куток ставимо. Ну, як хочеш, запам'ятовували це слово. Штелін, навіть якщо взяти його, співзвучити з українським словом, словом ставити штелін. Ну, якось отак. от, розумієте, чесно, таке слово непростеньке. Штелін, отже, ставити. Орднен. впорядковувати, складати. орднен. в ординаторський порядок складаємо все, ставимо на місця. Öфен відкривати. «Öffnen» відкривати, давайте офіс свій відкриємо собі, та й буде нам оце «Öffnen», як відкривати. так? Ну і тепер перейдемо власне, до ось того, що я говорю наказового способу. До речі, е наказовий я відразу його називаю і прохальний спосіб, тому що якщо і просимо, чи ми наказуємо, то одинаково буде утворюватися граматичний цей час. Отже, ви бачите. Що від наших дієслів відвалиться закінчення n, коли ми будемо з вами наказувати чи просити до особи ти, до ду, до когось одного. Тобто від слова холен забрати, ми відчепимо n, і вийде в нас холь забери, принеси. Від слова кукен глянути відчепиться n, і буде кук, глянь. Те ж саме з махен, мах зроби, те ж саме з люфтен, люфте. Чому ви скажете не n відпало в слові люфтен? Тому що основа люфт закінчується на дві приголосні, і воно дуже важко їх в кінці отак от е, вимовити, відрубавши люфт ціма, наприклад, так важко для милозвучності. ця Е залишається. Це тільки для того, щоб нам було легше вимовляти. Ордне, ну як тут можна сказати, орд взагалі можна вдавитися тими буквами. Тому ордне е це залишається теж для е, полегшення вимовляння. Отже, це ми так з вами це як утворюється от наказовий спосіб. Да? До особи ти, я знову наголошую. Ну і відповідь у минулому часі. Знову згадуємо, як у нас утворюється минулий час. Є особа в даній ситуації це будете ви, тобто я. Так, от ви дивитесь на себе, ложіть собі руку на груди, кажіть я, іх. На другому місці, дивіться, вріс в траву цей камінь приткнення, який ми не, не перекладаємо, але він обов'язково в минулому часі є хабе, далі в гамаку що, де, коли, з ким і як. І в кінці робила мах основа від дієслова, і її вдіваємо в наушники і те. Гемахт. Чи там гехольт, чи інше. Ну, Ми зараз це, звичайно, в реченнях побачимо. Отже айнен einen те. Зроби мені, будь ласка, чай з трав. Тобто, мається на увазі, чи ромашковий трав, чи липовий. Тобто будь-якої з лікувальної трави. Кройта. це в них ідуть взагалі ці трави. Як його запам'ятати, крот нам нарив трави. трави, те. і от ми зараз таки маємо чай. Таке легеньке слово для запам'ятовування, власне, якщо ми засоціюємо саме з кротом. Крот, кройт, нарив нам трави всякої. Такі пучечки поскладав, знаєте, і пахне так прям та шуфляда з тими кройта. Окей, відповідь в минулому часі: зверніть увагу: habe, і хабе іде відразу, яке не перекладається, шон уже шон те гемахт. В розмовній мові ви часто це хабе повністю не почуєте, почуєте його обрізану таку форму хаб. Нічого страшного, це нормально. Це вже йде просто розмовне таке скорочення, якби. Воно є нормальним. Наступне. Hol bitte eine Vase. Принеси, будь ласка, вазу. Якусь вазу. Відповідь. Ich habe schon eine Vase geholt. Я вже принесла якусь вазу. Так, як е, завжди, у нас цей ein, «eine», «einen» перекладається в значенні як якусь одну незрозумілу, яку ви не кажете ту чи цю, а отак, от, якусь вазу. Далі, Koch mir ein Ei. Звари мені одне яйце. Ich habe schon gekocht. Можна сказати, я вже зварила, без сказавши, що я зварила. Але ось там, де я поставила от, от цей значок, вставку таку, так? Можете вставити чи яйце, чи будь-що ви вже зварили, чи може ви хочете сказати, що я вже зварила суп чи їжу. То ось туди можете вставити. Наприклад, якщо ви хочете сказати, що я вже зварила їжу, і і так далі. Наступне айнен зект. Зект це шампанське. Так? Секта така у нас там є, які в шампанське, тільки п'ють більше нічого. Так, от з цим сектом пов'яжіть шампанське. Купи мені якесь шампанське. Ich habe Ihnen einen Sekt gekauft. Я, хабе, не перекладаємо Ihnen вам якесь одне шампанське купила. Я купила вам шампанське. Lege die Zeitungen ins Altpapier. Положи газети в макулатуру. Altpapier, старий папір, це в них іде макулатура. Відповідь. Ich habe schon gelegt, я уже положила. І знову ж таки, я не поставила, що я положила, але тут я хочу вашу увагу звернути на інше. Я зверху слово «die Zeitungen» підкреслила хвилястою лінією і позначила трьома зірочками. Тобто тут ми маємо справу із особ... третьою особою множини, тобто вони. Ну, так же ж ми газети заміняємо, яким словом? Вони? Ми ж не можемо сказати, що газети це він, так. Тобто, це вони зірки вони. Чому я взяла ці зірки? Тому що саме вони німецькою мовою в нас звучить як Зі. Одне із цих трьох наших зірок. ЗІ. Тому, у реченні відповіді, на ось тому місці, де я вставочку поставила, ви можете поставити Зі, і це буде перекладатися як їх, тобто газети, їх. Я їх уже поклала і зі шонгелект. Не бійтеся, оце як вам не вистачає слово їх, згадати мої зірочки це буде зі теж. Далі. Штельді шуеда. Знову зверніть увагу, я намалювала шуаці черевики, знову я їх намалювала зірочками, щоб ми в реченні могли просто поставити вже не черевики, а просто вони. Я їх уже поставила. Ich, я їх туди вже поставила. Так. І з да гестелт отаке от речення. Далі. Ордне Wäsche. Поскладай білизну, поскладай прання, ордне Wäsche. Ich habe schon sie geordnet. У нас слово die Wäsche іде такий збірний іменник, прання білизна. Хоча ми знаємо, що це можуть бути і, там, і з одягу речі, і постільна білизна, і все разом, але воно мається на увазі, як і в, нашому, в нашій мові слово білизна, «більйо» по-російськи. Тобто, це воно одне в збірному такому іменнику маємо це. І, відповідно, «дівеше» вона йде в них, вона однина. Ось, ось Чому я позначила тут його одною зірочкою Зі, але це все одно зі, розумієте? Du bez problemu znowu zamieniacie te ci dywansze. Ich habe schon sie geordnet. Ja, ich уже поскладала. Öffne das Fenster. Nastupne. Відкрий вікно. Ich habe das Fenster geöffnet. Ja, już okno відкрила. Lufte das Schlafzimmer. prowitry spalną kimnatu. Ich habe schon das Schlafzimmer gelüftet. Я вписую ось в цю вставочку слово «das Schlafzimmer». Наступне Кукмаль Імвонціма. Гляньно у е, Вонціма, до речі, це в них як вітальня, як кімната там, де всі сидять, Ну, як, ну, як кімната там, де, як в нас кажуть, зал. чи... Ну, тобто, бачите, в нас навіть якщо взяти, то це кімната там, де ми всі разом можемо сидіти, говорити, дивитись телевізор і так далі. Тобто, Ми там не їмо. Вонціма жила кімната, але не спальна кімната. І не кухня. Ну, ось так, знаєте. Кухмаль Глянь, Гляньмо у. Вітальні, скажімо так, кукмалімвонціма. До речі, хочу тут запознатися на цим маль. Взагалі, сам по собі маль він буває в значенні раз. Наприклад, аньмаль один раз, цаймаль, два рази, манхмаль, інколи або якийсь там раз, теж так дослівно його можна перекласти. Але коли цей маль іде в нас після дієслова, то воно буде означати, як в нашій мові ми кажемо гляньно. Кукмаль, гляньно. Або, наприклад, ми будемо казати: Махмаль Міаненте, «Зробино мені якийсь чай. Ну, таке от може бути ще його неоднозначне значення. Так? Можете повторювати ці, цей наказ із відповіддю в минулому часі по декілька разів. Головне, щоб ви собі чітко уявляли ось ту картинку. Наказування, наказу на «ти», коли у вас відпадає закінчення «н» від дієслова. А у відповіді не забували про камінь, який вріс після їх. Ось так от. Бажаю вам приємного тренування. Якщо сподобалось, ставимо лайк, пишемо комент. Німецька легко з легкою. Дякую, до наступних зустрічей!